Акція «Ні капітуляції» відбулася у Миколаєві. Запобіжний захід обрали підозрюваному у вчиненні дорожньо-транспортної пригоди, внаслідок якої загинули дві людини. Добрий ранок, в ефірі новини, в студії Олександр Гордієнко. У Миколаєві відбулася акція під гаслом «Ні капітуляції». Близько 30 людей зібралися біля Соборної площі. Організатор акції Юрій Діденко каже, незважаючи на те, що попередні акції без результату, висловлювати свою позицію в такий спосіб треба. На жаль, поки влада не хоче дослухатися до думки, як вона вважає, меншості громадян, але це є ті громадяни, які щиро переживають за долю своєї держави. Вимога єдина – не здавати Україну ні капітуляції. І ми розуміємо, що внутрішній хаос, який може після того, як Зеленський може підписати невигідні для України угоди, може запанувати в Україні, він знову ж буде вигідний тільки одній людині – це імперській Росії на чолі з Путіним. Анонсована хода не відбулась. Організатор акції Юрій Діденко говорить через малу чисельність учасників. Учасники акції по завершенню заходу підписали резолюцію до президента України Володимира Зеленського. Зокрема, в ній висловив побоювання, що Росія буде тиснути на всіх учасників переговорів. Олександр Гресь, Юлія Фільмон, новини на Суспільному, Миколаїв. В Центральному районному суді міста Миколаєва обрали запобіжний захід підозрюваному у вчиненні дорожньо-транспортної пригоди, внаслідок якої загинули дві людини. Тримання під вартою на строк 60 діб без права внесення застави. 14:20 перед будівлею Центрального суду кілька десятків людей, серед них водії таксі, прийшли на судове засідання. Мета, щоб дотримались законності і винесли справедливий вирок всього-навсього винуватцю. Яка ще мета? Не обов'язково повинні бути таксисти. Це може бути будь-який громадянин, якому загрожують ось такі водії всього-навсього. Засідання розпочалося з 20-хвилинним запізненням о 14:50. Слідча суддя Галина Подзігун заслуховує клопотання з боку обвинувачення і захисту. О 15:20 підозрюваний Віктор Лобанов, хворий на цукровий діабет, поскаржився на погане самопочуття. Суд оголосив медичну перерву. Після поновлення засідання прокурор Владислав Білан зачитує клопотання щодо запобіжного заходу. Врегулювання застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою стосовно Лобанова. Саме ризик переховуватися від органів досудового розслідування та суду, оскільки Лобанов обвинувачується у вчиненні кримінального правопорушення, яке відповідно до статті 12 Кримінального кодексу України відноситься до категорії тяжкого злочину, за вчинення якого передбачено максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Усвідомлюючи тяжкість інкримінованого йому злочину, будучи обізнаним про покарання, яке загрожує йому в разі визнання винним за вироком суду, підозрюваний з метою уникнення кримінальної відповідальності може вжити заходів до переховування від органів досудового розслідування суду для уникнення від кримінальної відповідальності за вчинене кримінальне правопорушення. Також ризик незаконно впливати на свідків шляхом схилення подачі свідомо неправдивих показів, які виправдовують його. Обвинувачений Віктор Лобанов сказав, що погодиться з будь-яким вироком суду. Його захисник вважає, що запобіжний захід, запропонований прокурором, невиправдано суворий. Звертає увагу суду на хворобу підзахисного. Просить замість слідчого ізолятору застосувати домашній арешт з використанням електронного засобу контролю. Ні один із ризиків, який заявлений в клопотанні, не доведено матеріалами, які додані до цього клопотання. А саме, можливість переховування мого підзахисного від органів досудового розслідування в зв'язку з тяжкістю покарання. Тяжкість покарання не може бути, відповідно до тієї ж практики Європейського суду з прав людини, воно не може бути однією з підстав того, що і доводів того, що він буде переховуватись від органів досудового розслідування або суду. Суддя Галина Подзігун пішла до нарадчої кімнати. О 16:50 оголошує вирок. Оскільки Лобанов підозрюється у вчиненні злочину, який спричинив загибель двох осіб, є доведеною наявність ризиків, передбачених підпунктами 1-3 частини 1 статті 177 КПК України, запобігти яким неможливо шляхом обрання більш м'якого запобіжного заходу, Лобанову Віктору Валерійовичу 10 серпня 1998 року народження обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до 4 лютого 2020 року включно. Ухвала може бути оскаржена до Миколаївського апеляційного суду протягом 5 днів. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.
Нагадаємо, 7 грудня відбулася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобілів «Лексус» під керуванням 21-річного водія та «Деолано», за кермом якого перебував 36-річний таксист. Внаслідок водій та пасажир «Деолано» загинули на місці події. Двоє пасажирів іншої автівки зазнали тілесних ушкоджень. За вказаним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. Поки це всі новини, я передаю слово студії «Нового дня». Більше інформації дивіться о 8:00.